Представники Добропілля завантажують в автівку допомогу від Офісу президента. Цього разу це консерви. Традиційно розвантажені задіяні волонтери та місцеві спортсмени. Постоянно, практично кожен день, так. Що сьогодні грузите? Сьогодні масло і паштет грузимо, олія і паштет. На сусідній локації також допомогу отримав Покровськ. Все строго по звітності, підрахунок, звірка, завантаження. На сьогоднішній день ми отримали 5580 бутилок соняшникової олії від Офісу президента. Також ми будемо формувати ще продукти і будемо роздавати населенню. Отримання всього вантажу проходить через гуманітарний штаб Покровського району. Зі всіх продуктів, що надав району Офіс президента, будуть сформовані повноцінні гуманітарні набори. Всі 14 громад отримають такі продукти для того, щоб сформувати набори для населення. Ми щоп'ятниці збираємо кількість населення, які мешкають на цей час в наших громадах, і намагаємося в пропорційному відношенні розподіляти ту продукцію, яка надходить до нас, для того, щоб вони мали змогу роздати населенню продуктові набори. Найближчим часом чекають на макарони, цукор, згущене молоко, крупи. Їх теж пропорційно поділять між громадами, і всі вони увійдуть до складу чергового гуманітарного набору від Офісу президента. Загалом, з початку війни по Покровському району тільки залізничним транспортом надійшло 300 вагонів гуманітарної допомоги від різних благодійників.